У Рівненському районі зіштовхнулися автомобілі ВАЗ та МАН. В результаті постраждала пасажирка легковика. Із травмою голови та грудної клітки її доставили в лікарню. Керманичі обох автівок були тверезі. Поліцейські на місці події попередньо встановили, що 42-річний водій автомобіля ВАЗ, житель Гощі, не врахував дорожню обстановку та під час обгону допустив зіткнення із вантажівкою МАН під кермуванням 47-річного жителя села Нова Українка, який рухався у попутному напрямку та повертав ліворуч. Від удару легковик відкинуло за межі проїзної частини в кювет. Унаслідок ДТП постраждала пасажирка автомобіля ВАЗ, дружина кермувальника. Її доставили до лікарні із закритою травмою голови та грудної клітки. Водії не травмувалися. Відповідно до огляду на стан сп'яніння були тверезими.